До чемпіонату України команда готувалася під час ігор на міських та обласних змаганнях. У клубі кажуть, цього виявилося недостатньо. Не вистачало сезонних зборів. Остаточно підкосила команду невдача в матчі проти Запорізького «Металургу», впевнений головний тренер Поділля Віталій Балицький. Вроді би зрівняли ігру і пропускати на 90 плюс 3 теж, як то знаєте, не зовсім добре. Трошки десь хлопці психологічно впали. Прийшлося їх трошки встановлювати, але бачите, нічого, як то кажуть, з того не вийшло. Не кажу, що вони не старалися, не скажу, що вони там не хотіли цього, але десь все одно десь це зіграло, як то кажуть, з нами злу шутку. Аби змінити ситуацію, в клубі вдалися до кадрових змін. Поповнили склад ще 5 гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти. Нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. Один із новачків – Максим Нестеренко. Киянин, у минулому гравець «Динамо-2». У Поділлі він центральний оборонець, готовий не лише гарно грати, а й ділитися досвідом. Перший свій матч у складі Поділля провів проти Херсонського «Кристалу». Приходиться підказувати, розказувати. Ну, в принципі, ми перед грою говорили, я їм підказав, що і як. Слухали на полі, виконували. Було трудно вже в кінці, коли пішли розриви, видно, що подустали, вже не могли нагрузку цю переносити. Ну, в принципі, всі стараються, всі хочуть грати. Грати, а не стояти у воротах прийшов у Поділля й голкіпер Сергій Дворник з Полтавської області. У дебютному матчі в складі хмельницької команди оборону тримав, що є сили. Розповів, наснаги додавали глядачі. Я перший раз граю при таких трибунах, коли десь 3 тисячі. То ми грали десь чоловік було 500, навіть менше, 200-300. І то вони нас так підтримали. А тут за кожну удачну дійство на полі, ти зразу аплодують, все так, і воно зразу, кров бурлить, емоції, все зашкалює, і хочеться не підвести людей. Низку поразок перекреслив домашній матч хмельницького Поділля проти Херсонського «Кристалу». Гра закінчилася нічиєю. Мали вигравати, але трошки не вистачило. Суперник був важкий, ну, як бачите, зіграли нічийний результат. Дай Боже, наступний гру виграє. Наступний матч для хмельницького Поділля відбудеться 8 вересня. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.